Це моє місто, я тут як вдома. Це мій Житомир, це наш Житомир. Ти приїзди, переконайся в тому. Найкраще місто – це Житомир, це Житомир. В цьому старовинному будинку народився Сергій Павлович Ковальов. У меморіальній частині будинку музею речові експонати, документи, фотографії, що відтворюють атмосферу, з яких пройшло дитинство Сергія. Меморіальна частина будинку, виключаючи обстановку, відтворена за спогадами матері Марії Миколаївни Баланіної. Представлені речі, що належали сім'ї Корольових, рушник з вишитим вензелем, таця, кавник, хлібниця, цукорниця, годинник Марії Миколаївни, скринька, серветки її роботи. Також тут багато чого цікавого.